Привіт, друзі! Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. У Росії почалися репресії. Володимир Путін почав втрачати легітимність. Контроль за процесами в РФ перехоплено силовиками. Так у думку висловив у своєму блозі телеграм відомий російський політолог, колишній спічрайтер диктатора РФ Абаз Галямов. Чим гірше у російській армії ситуація на фронті, тим масштабнішими стають внутрішні репресії. у РФ масові арешти незгодних говорять про те, що контроль за політичними процесами в країні перехоплюють силовики. І це вирок Режиму він зазначив, що силовики посиленням репресій лише знижують підтримку Путіна в російському суспільстві не подобається такий стан речей як лібералам і шанувальникам російського миру. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там. А ми продовжуємо. Розкрутка маховика репресій лише прискорює процес делегітимізації Путіна з народного президента. Останній зараз все більше перетворюється в очах людей на диктатора. Розповів Галямов. Підсумком процесів, що відбувається за його словами, стане втрата Путіним свого ядерного електорату, на якому трималася його влада. Йому залишиться лише один вихід тримати свій народ у страху, однак довго. Це не триватиме упевнений галямов. Силовики можуть забезпечити лише короткострокову стабільність. Вони доведуть країну до революції. Констатував політолог РФ. Хочемо додати за провали російського диктатора Володимира Путіна можуть зняти з посади на його місце, можуть поставити прем'єра РФ Михайла Мішустіна. Про це розповів російський опозиціонер та правозахисник Марк Фейгін. Безумовно, це Патрушевце ФСБ, частина генералітету. Це переважно представники силових відомств. Ті, хто ухвалює головні рішення, вони будуть переконувати Путіна, що так буде краще, каже він. Фейгін вважає, що Мішустіна можуть зробити наступником компут... Путіна, він голова уряду. Він за конституцією може стати ВО. Вони можуть це зробити, стверджує правозахисник. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тік-Ток і Фейсбук, посилання в описі.